Закарпатська обласна дитяча лікарня – медичний заклад, в якому лікують та рятують дітей чи не з усієї області. Від народження і до повноліття. Лікарня і справді є унікальною. Це є унікальна лікарня. Аналогів в області більше лікарень нема. Є міська дитяча лікарня в місті Ужгороді, але це є лікарня другого рівня. Вона надає допомогу жителям міста Ужгорода Ужгородського району. Але є цілий ряд спеціальностей, а таких більше 30, де допомогу отримують сугубо діти в нашій лікарні. Це фактично майже 300-тисячний контингент населення Закарпатської області. Лікарня має сучасне обладнання, яке допомагає при діагностиці та лікуванні. Проте є і потреби. Зокрема, в інфекційному відділенні необхідно зробити ремонт в деяких приміщеннях, утеплити їх, привести до ладу котельню та закупити додаткове устаткування, якого поки що бракує. На сьогоднішній день є дуже багато проблем. Вирішується проблема інфекційного відділення в тій чи іншій мірі, але потребує переоснащення. Операційні блоки, блоки інтенсивної терапії, реанімаційні відділення, відділення другого етапу виходжування новонароджених потребує повністю реорганізації хірургічна служба. На сьогоднішній день вже в всьому світі хірургія – це є, як правило, золотий стандарт, малоінвазивна хірургія. І нам треба рухатися в цьому напрямку, нам треба йти до того, щоб надавати допомогу, в першу чергу, дітям на самому високому якісному рівні. Депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький каже, вирішити проблемні питання медичного закладу – це пріоритет держави на цей рік. Адже медицина має бути якісною та доступною, особливо в установі, де отримують допомоги дітки з усієї області. І це заклад обласної ради. Зараз ми подивилися, що треба в першу чергу тут допомогти, відремонтувати, на що треба звернути увагу. І визначили для себе пріоритети. Це, звичайно, крім утеплення і фасадів, а це реанімації, надзвичайно потрібні. Це так само операційні, які потребують не тільки ремонту, але які потребують професійного обладнання. І зараз на це нас виклик на цей рік, який ми мусимо вирішити. Наразі в Україні терміново мають визначитися із закладами, які мають потрапити до програми реконструкції обласних лікарень. ОДЛ може увійти до цього списку. І в лікувальному закладі з'явиться можливість надавати медичну допомогу ще на вищому рівні. Як за кошти обласного бюджету, так і за місцеві кошти це неможливо зробити. Корпус великий, потребує, скажімо так, капітального ремонту і дооснащення в високоточному спеціалізованому обладнанні для ще раз більш якісної допомоги діткам області. Ми маємо подати на пропозицію, який заклад, що саме маємо робити, орієнтовно його вартість і порядок, скажімо так, реалізації рік, два, три. Зрозуміла річ, моя позиція як директора департаменту, що це має бути відділення, от власне, яке знаходиться за спиною. Медики сподіваються на реалізацію цього проекту і вже в очікуванні покращення. Адже такий важливий медичний заклад, де лікується чи не уся область, повинен бути забезпечений усім необхідним та облаштований за сучасними стандартами.